Вітаю, друзі! Подивіться! Це не тільки красиво виглядає, смакота ще та хрумкі грінки з соковитими та запашними грибами під сирною скоринкою. Наполегливо рекомендую приготувати саме так. Якщо любите гриби, не пошкодуєте. Запікаю одразу 2 дека, бо знаю, що такі бутерброди закінчуються дуже швидко. Гриби я помила, нарізаю їх тонкими пластинками товщиною 3-4 мм. Але також для цих бутербродів потрібна цибуля. Нарізаю її теж тоненько, ось таким чином, повздовж кожної половинки. Так зручніше її буде потім викладати на хліб. Але це ще не все. Обов'язково гриби разом з цибулею потрібно попередньо замаринувати. Для цього додаю сіль за смаком, пів столових ложки та свіжемелений чорний перець. Інші спеції не додаю, так як не хочеться, щоб вони перебили яскравий аромат грибів. Тому ще тільки 3-4 столових ложки рослинної олії рафінованої. Перемішаю і залишу на 30 хвилин при кімнатній температурі. Адже якщо цього не зробити, гриби, цибуля будуть пересушені. Пройшло 30 хвилин. Гриби та цибуля зменшились в об'ємі, пустили сік, і майбутні бутерброди тепер будуть соковитими. Нарізала батон. З ним такі бутерброди дуже смакують. Хліб підходить любий. Зверху кожен шматочок хліба змащую майонезом. Та викладаю зверху соковиту цибулю з грибними пластинками. Випікаю при температурі 200 градусів приблизно 20-30 хвилин, залежно від вашої духовки. Дістаю за 5 хвилин до кінця випікання, присипаю тертим сиром, а коли сир розплавиться, перед подачею освіжаю свіжою зеленню. Друзі, якщо любите гриби, то такі бутерброди ви маєте приготувати обов'язково. Я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими, миру, достатку, любові. Усім пока!